Які роботи ви говорили, що у вас ще є? За аніималістиками. Так, насправді я працюю в різних тематиках, я б не сказав, це стилі. В різних тематиках. Ну, от я замітив, що ця робота сама крупна, та, вся ваша. Якраз набор самих свіжих таких інтенцій. Тут ну, тобі вона графіка. Написана в 12-му році. Ще в 12-му? Це саме останнє. Оце саме. А ці останні з золотими, так? Це буквально 2 тижні тому я її закінчив. Ясно. Ну, ким надихалися? Чесно? Петровим водки не надихалися? На основі своїх робіт. На основі своїх робіт. Мені є серія просто робіт. Це 22-й рік чи 23-й? Третій. Буквально 2 тижні. А це роботи? Це 22-й. 22-й. Коли відбулось події в Бучі, то що відбулось, цей терор, і це рефлексія на цей жах. Ну, насправді робота дуже важка. Я бачу, тут руки, нема, ми якраз звернули увагу. Робіт, і тут... там у вас теж Бородянка, здається. Так. Бородянка. Але головне, що ви осмислюєте художньо це все. Якби ми-то вже знаємо це документально, а ви вже вітаємо. Боже, хто завітав. Це значить, ви народилися у Львові, так? Да? Ні, я народився в Новому Роздолі. Угу. І другий потім клас переїхав. Я та, вже у Львові пішов в школу. Ясно. Але все-таки, я добавлю, що ви ще були в Америці, по-моєму, в Майамі. Ну, я в Америку їжджу з 15-го року, у мене там виставки Нью-Йорк, Чикаго, стабільно. Там... Який художник для вас, якби, орієнтир? Орієнтир? Це повинна бути і особистість, і біографія. Знаєте, от Іван Марчук зараз у нас, от, знаєте, для мене український. Це як музика. Uh-huh. Я музики багато слухаю. А яку ви більше любите? Ну, реп? Абсолютно різно. Різно, класично, мабуть. Абсолютно різно. Ну, в мене батьки музиканти, класичну музику я слухав. Коли ще маленький. Скорика знали? Знайомі? Що скажете про нього? Геній. Геній, так? Да? І простий, і доступний, правда? Звичайно. Нам треба було його проштовхувати якраз зараз. Нам тут треба почати цінувати своїх. Тобто і музика в ваших роботах теж. Я бачу ритм. У мене сім'я обов'язково музикантів, брат теж музикант. І тому ця кінетика ви знаходите, так? Да? І тому і музика сьогодні гарна. Спеціально і Бітлз. Бітлз любите? Так, звичайно. А яка група найулюблена? Ну, прям найулюбленіша. Ну, допустимо, в мене таке було. Я захоплювався роком. Угу. Там Queen, Pink Floyd мені дуже подобається. Потім я перейшов на Radiohead. Ну, тобто, до сучасності. Ну, типу, дуже складно щось виділити. Тому що, якщо взяти мій плейліст, там дуже багато виконавців. Дякую.